Друзі, всіх вітаємо на своєму каналі Свіріна and Fishing. Сьогодні ми приїхали на фідерну риболовлю. Будемо намагатися впіймати лящиків, підлящиків, плиточку, густірочку, синця. Хто до нас завітає, тому ми і будемо раді. Знаєте, сьогодні я приїхала на своє найулюбленіше місце – це Вишенки. І виходить так, що я от дивлюсь по березі, взагалі немає рибаків. Ну взагалі. Я не знаю, що це таке. Це дуже, блін, подозріло, тому що сьогодні у нас субота, якби так-то. І нікого з мужиків немає, ніхто не сидить, не ловить. Ну, зараз буду пробувати щось намагатися зловити, спробувати щось вам розповісти. Сьогодні на риболовлі я тільки з манго, ми будемо самі себе знімати, спробуємо, як це вийде без нашої Іночки. Але я вважаю, що у нас повинно все вийти і ми повинні піймати рибу. Ми виїхали на вечірню риболовлю сьогодні, будемо ловити на Дніпрі. За пару годиночок, що піймаємо, то відпустимо, покажемо вам та й поїдемо додому. От так це все виглядає. Давайте більш детальніше пройдемось по моєму робочому місту. Тут у мене буде каша, яку я замішаю. Животінка – це опариш, пінка рожева та черв'як. Взяла з собою сьогодні ось таку кукурудзку, сама відварила. Спеціально, думаю, так буде смачніше. Вона дуже солодка, насправді сама позрізала, от бачите її. Які в мене обновочки, це я собі докупила нову ось таку мантарей-катушечку 5500 тисяч. Вона мені дуже подобається. Взяла з собою свою монтажечку. Що у мене тут? Фідергам, різні моменти для монтажу годівнички, гачки. Подивитись, яке там дно у нас. Все необхідне таке по мелочі. Готові, нав'язані повіці, але сьогодні так само буду дов'язуватись. Ну і жилочки. У мене сьогодні фідерні вудлища. Це від компанії Sportex Rapid Фідера з тестом від 80 до 150 грамів. Шикарні фідера. Подивіться, просто який це жир. Принада прямо у нас сьогодні під наш костюм зеленого кольору, такого кольору хакі. Знаєте, друзі, колись мене мій підписник попросив розповісти більше детально про принаду. От сьогодні я використовую Big Roach Brim. Це більш плотвяна принада. Вона більш буде підходити під течію, бо вона більш важка і в неї більш грубший помол. А щодо Supreme принади, та, яка була світленька, то вона більш така пухка, мілкої фракції, мілкого помолу. Її краще використовувати на стоячих ставках, водоймах, озерах і так далі. Тому що вона дуже легка, пухка, швидко розсипається, швидко розходиться, вона більш шлейфова. І на неї дуже файно клюють карасі та корпи. Це по моїй практиці. Я вам її точно раджу. Ну і, звичайно, ця Big Roach Brim, вона так само непогана. І по фідеру вона відпрацьовує аж на ура. Так, любі друзі, ми і сидимо. Така у нас обстановочка по кайфу. Ми вже практично готові. Будемо в'язати монтажі, наживляти, пересіювати принаду і закидати це все у воду. Принаду ми замішали. Вона у нас пухка, легка. Я її два рази пересіювала. Офігенна, одним словом. К слову, блін,
постійно забуваю брати з собою одноразові перчатки, щоб не було потім отакого. Це рибалка, це все натурально і, звісно, так, як воно є. Що ж, хочу переходити вже до нав'язання нашого монтажу. Що мені для цього потрібно? В першу чергу це карабінчик. Я його буду пропускати на основний наш шнур. Є. Тут у нас буде наша годівничка. Далі. Я прив'язую сюди ось таку малесеньку бубочку. У нас виходить. Але зараз ми поставимо годівничку. У мене є і об'ємні сотки, є об'ємна 90-ка. Є у мене і маленькі ось такі 80-очки. Є і ті, що швидко вспливають. Я спеціально взяла 84 грамики. Але я не знаю, яка течія. Спробую я все ж таки розпочну з 90 такої. І на іншу воду ще так само таку 90 поставлю. Так, спочатку я ставлю годівничку нашу. Далі, тепер у нас же от сюди буде вставлятися наш фідергамчик. Тож я роблю петля в петлю, тобто зараз я вам покажу. І він повинен бути нижче годівнички десь отут, щоб був. Бачите? І тепер оце діло ми зажимаємо нашою бусиночкою. От такий виходить у нас інлайн простий монтажик. Тільки сюди залишилось ще вставити наш повідець. Але перед тим, як вставити повідець, я зараз поставлю ризочок і промаркерюсь. Що там у нас по дну, подивлюсь. Перед тим, як закидатись, треба ж промаркерувати, що там у нас за точки, що у нас за глибина. Я не перший раз на цьому місці, але я давно вже тут не була і... Дно може змінюватися, ями можуть намиватися. От, наприклад, зараз. Бачите, раніше тут було так полого-полого, а зараз оп, і вже одразу пішла у нас яма. Перед тим, як маркеруватися, потрібно фрикціончик затягнути у нас. А далі робити закид. Так, опускаємо вудлище і... Ага, воно одразу впало. Щоб ви розуміли, воно впало у нас одразу. Ну, хай буде. Зараз пошукаємо, що там у нас. Ну, одразу ракушничок. Ракушничок пішов. Наче як, бачите, в бровку, наче як впирається. О, бачите? У мене новенький шнурочок тут стоїть. Цей шнурочок у мене клаймакс. Топовий просто. Бачите, навіть шнур у колір хакі. Ну, це просто риболовля повинна вдатись на 100%. Ну, от і все. Коли ми замаркерились, ставимо вже... годівничку. Оцю на 90 грамів. Починаємо забивати її та годуватись. Ми погодувалися. Тепер я буду вже ставити собі повідочок. Так, повідочки. У мене тут є нав'язані. Розпочну я от з такого маленького на 165-й жилочці. Хотілося б, звичайно, на потоньше жилочці, але хай буде як є. Ще це у мене коротенькі такі, бачите?
повідець десь, не знаю, сантиметрів 70. Ну, хай буде, з нього розпочнемо, а там будемо далі вже дивитися. І гачок такий, знаєте, малесенький, ну, саме розвідничок такий у мене буде. Поставлю сюди одного такого опаришика і одну маленьку піночку. З такого я почну. Знаєте, я завжди розпочинаю саме з опаришів, тому що на них клює як маленька рибка, яка є на точці, так і груба риба, яка присутня на точці. Ну що ж, робимо перший закид. У нас вже тут все нав'язано. Гачичок є. Погнали? От так, значить, друзі, я облаштувалась і чекаю клювання. Подивіться на цього горобчика. Горобчик, де рибка? Чому не клює? Чому не клює? Горобчик, манго, скажи всім привіт, ман. Щось у нас там дригалось наче. Та ну, друзі, ну це ж капець. Плиточка до нас завітала. Який не який, але почин у нас, бачите, є. Вона спокусилась на гачок, який побільше, з черв'яком і великим білим опаришем. Звичайно ж, будемо зараз її відпускати. Друзі, я сиділа в телефоні там по своїх справах і бачу, як ударило мене. Я аж просто офігела. Подивіться, хто у нас по ту сторону. Карасик. Зараз я вам його ближче покажу. Ось такий файний карасєвич до мене і завітав. Подивіться, як жадно він його з'їв. Гарна засічка, все працює. Я поставила довший повідець і воно спрацювало, але гачок я не змінювала. Такого гарного хлопчика поки ставлю сюди. От такий красень. Вау! Ну що ж, друзі, перший карась-красень у нас є. Перед цим я ставила коротенькі повідці, ставила маленький гачок, але черв'ячок з опаришем так само ставила. Но зараз спробувала поставити трішки довший повідець, той самий гачок, і прикрити черв'ячка не білою пінкою, а саме рожевою пінкою, тому що в цьому сезоні, от реально, насправді, білий опариш, пінка, він не так працює. Або коли ти його до чогось додаєш, до якоїсь комбінації, воно не так працює. А якщо ти доставляєш реально рожевий, то все, воно працює на ура. От цей сезон саме у мене такий. А який у вас цей сезон? Тобто білий опариш більш працює, чи все ж таки рожевий? Напишіть це у коментах. Не встигла ще з вами поспілкуватися. У мене таке клювання було просто віддай вудку. Аж, ну, я не встигла підсікти, але бачите, у мене гачок розігнутий. Я нав'яжу собі 2 повідка, а може й 3 з запасом. Нав'яжу саме на 148-й жильці. І гачки. У мене, до речі, з'явилися гачки від компанії Gamakatsu. Блін, друзі, це топ. Вони такі гострі. І зараз я от якраз нав'яжу саме якісь з цих гачків. Опа!
Знову результат. І є такий гарний. А бачите, які у мене? Вони тут є різні. І лящові, і плотвяні, і такі більш універсальні, і синенькі, і красненькі. Під активну рибу, під вибагливу рибу. Під все тут є, просто. Топчик зараз буду ставити. Подивлюсь ще детальніше, який гачок. Ще овнер полюбляю, до речі. Бачите, які різні тут оп, є гачки. Оцей мені взагалі дуже-дуже подобається. Офігенний просто. Такі різні-різні. Ну, це вже пішли такі більш бюджетніші. І, до речі, хотіла десь вам показати разів, не пам'ятаю точно, разів, напевно, 20. Скільки була на риболовлях по фідеру. Ну, все не як. Так от, дивіться. Я нічого не маю проти флагману. Але ви, коли в'яжете повідці, друзі, перевіряйте жало, будь ласка. Бо я от в'язала повідці собі. І от цієї фірми, цієї серії мені попався ось такий гачок. От бачите, друзі? Такий у нього жало просто немає. Він як кусок проволоки. Бачите? То будьте обережні, коли в'яжете собі гачки. У нас знову рибка. Зараз ми подивимось, хто ж тут у нас такий гарний. Карасики встали на нашу точку. Давай, маленький. Опа! Є! Рибка у нас клює, і це дуже-дуже круто. Вирішила я підрізати як пінку, так опариша, ну, звичайно, червячка. Але тільки небагато. От я виділила собі такий от шматочок. Ну, таку територію, яку я, скажімо так, використовувати буду. Отак це все зараз тут замішаю собі і буду годівничками подавати це все на точечку собі. Ще один карасик, але це із серії «Віддай вудку». Подивіться, який у нас захід сонця гарний. Які вони смішні. Та підуть додому. Звичайно ж, додому підуть. Такі ротики, прям катунчики. Так, друзі, чесно кажучи, вже планую з вами прощатися, тому що сонце дуже швидко заходить. І зараз буквально хвилинок 10 і буде вже темно. Але я все ж таки продовжу свою риболовлю. Бо вона все ж таки цікава, пошукова, з ізюмінкою. І мені цікаво продовжити її. Хоча я планувала приїхати насправді на 2 годинки. Тож зараз у нас на годиннику, секунду, 9:03. Ми приїхали сюди у 6 годин вечора. Зараз хочу вам показати рибку, яку ми з вами наловили сьогодні. Я її буду відпускати і продовжу свою риболовлю. І потім ще вернусь з вами обов'язково попрощатися та підвести підсумки. Ну що ж, друзі, показую вам, скільки риб ми піймали і які вони були. Це у нас все карасєвичі. Практично. 1, 2, 3, 4, 5. І тут у нас вже пішли такі ребятки. Такий прекрасний-прекрасний вечір. І я завершую риболовлю саме з вами. Всім дякую, хлопці та дівчата, хто дивились мене, хто до мене на канал завітав. Я дуже рада вас бачити, дуже рада буду почитати від вас коментарі.
пишіть мені, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, чого не вистачало у відео, що б ви хотіли взагалі побачити, на яку наступну риболовлю мені їхати. Тобто всі-всі ваші побажання пишіть, і я буду їх виконувати. Бо риболовля для мене – це сплошний кайф. Ну от ви подивіться. Офігенний захід сонця. Як прекрасно зараз на Дніпрі. Аж, знаєте, співати хочеться українською, солов'їною мовою. Всім дякую, всім гарного настрою, всім гарного вечора, дня, времені суток. До нових, друзі, зустрічів. Всім па-па. Ну і, звичайно ж, слава Україні і слава ЗСУ. Па-па.